Автомобільна дорога загального користування місцевого значення Вишкова-Яблунівка Держкордон з Румунією давно потребує ремонту. Проектно-кошторисну документацію на капремонт виготовили, тендерні процедури також вже позаду. Однак понад 45 мільйонів гривень, а це рівно стільки коштує дорожнє оновлення, у держказні поки не знайшлося. Мешканці Яблунівки страшенно незадоволені цим станом. Постійно на цьому наголошують, звертаються до мене, пишуть звернення, і я їх розумію, тому що день у день нищити машини, дорогостоячі автомобілі трошки накладно для сімейного бюджету. Цього року з резервного фонду виділено кілька мільйонів на відновлювальні роботи. І це на найбільш аварійній ділянці. Вони вже стартували, а причиною таки вжити негайних дій стала торішня негода, яка спричинила зсув ґрунту. Власне, минулого року в грудні місяці мали місце значні дощові опади. І як наслідок, даний напрямок дороги почав потихеньку отруйнуватися, сповзати. І, власне, оперативно було зібрано комісію ТБМС, опрацьовано необхідні матеріали, після чого в області так само відзасідала комісія ТЕБ та МС, опрацювали всі дані, направили до Кабінету міністрів України з тим, щоб з державного бюджету були виділені необхідні кошти для ліквідації наслідків. Наразі виникла нагальна необхідність у ремонті саме цієї ділянки дороги, це 250 метрів. Ця ділянка змістилася з своєї точки, і в будь-яку хвилину можна було чекати якоїсь непередбачуваної ситуації, якогось ДТП. Бачимо, що обрив метрів 40. Так, тут знаходиться і штучна водойма. Відтак і це свого роду спонукало укріпити берег, де прокладена автомобільна дорога. І аби припинити руйнацію шляху, наразі споруджують так звані габіони по обидва його боки. Біля 4 мільйонів гривень загалом нам було виділено із державного бюджету, але вартість проєктних робіт згідно державної експертизи становить 2,5 мільйони гривень. Тож ці 2,5 мільйони гривень будуть використані повною мірою, об'єкт буде реалізований, решта коштів 1,5 мільйони згідно бюджетного законодавства повернуться до державного бюджету України. І в подальшому наступним етапом мало би бути капітальний ремонт.